перші укази виконувача обов'язків президента, мітинги у Криму і останні приготування до Оскара. Полудень в Україні. У студії з новинами Анна Панова. Вітаю вас. Олександр Турчинов взяв на себе командування армією. Він підписав указ про те, що приймає обов'язки Верховного Головнокомандувача Збройних сил. Також Турчинов підписав кілька законів, які ухвалила Верховна Рада. Перший стосується реабілітації активістів Майдану, другий – змін до законодавства щодо корупції. І також Олександр Турчинов звільнив керівників адміністрації президента, главу Андрія Клюєва, його першого заступника Андрія Портнова і заступників Юрія Чмиря та Сергія Ларіна. Ще одному заступнику Олегу Рафальському Турчинов доручив тимчасово очолювати адміністрацію. Арсен Аваков ліквідував «Беркут». Про розформування спецпідрозділу ВО міністра написав у Фейсбук. Номер наказу – 144. На офіційному сайті документа поки що немає. Всі подробиці Аваков пообіцяв розповісти сьогодні на брифінгу. Нагадаю, бійці «Беркута» разом із внутрішніми військами брали участь у силовому протистоянні під час акції протесту у Києві. Про намір балотуватися у президенти вже заявили троє політики. Оце Віталій Кличко, Михайло Добкін та Олег Ляшко. Вибори мають відбутися 25 травня. Одночасно кияни обиратимуть нового мера та Київраду. А вже завтра депутати планують затвердити новий склад уряду. Кандидатури міністрів обіцяють узгодити із людьми на Майдані. Сьогодні на 7 вечора для цього скликають народне віче. І як на плани влади узгодити з Майданом новий склад уряду реагують самі майданівці, дізнаємося від нашого кореспондента Дмитра Казанцева. Він із нами на прямому зв'язку. Дмитре, яка там ситуація і що говорять люди? Вітаю, Анна. Перше, що хотів би зазначити стосовно атмосфери, яка на Майдані, мені здається, що люди готуються до сьогоднішнього віче. Якщо я не помиляюся, о 19-й годині воно відбудеться. Люди знають, що політики сьогодні прийдуть на сцену Майдану і будуть радитись з людьми стосовно нового складу уряду. Сьогодні тут поширюють ось такий лист. Мені здається, він намагатиметься дати відповідь на питання, яке багатьох цікавить, коли розійдеться Майдан. В ньому йдеться про те, що люди знають, що політики сьогодні будуть, і люди чекають їх дуже рішуче, оскільки вони поки що нічого, крім балачок, як вони запевняють, від політиків не чули. І люди стверджують, що вони, що не за те загинули 82 людини, щоб просто в уряді відбулися якісь перестанови. Вони будуть уважно слухати політиків, але вони від них чекають рішучих дій. Мені здається, це важливо оголосити, які саме тут пункти в цьому листі. Це ті пункти, які Майдан вимагає від уряду. Це звільнення політичних в'язнів, арешт Віктора Януковича, проведення люстрації, також зміни до Конституції, побудування ефективної системи місцевого самоврядування, проведення податкової реформи та відділення великого бізнесу від політики. І, власне, щоб пересвідчитись у цьому, мені здається, має сенс підійти просто людей і зараз поцікавитись. Мені здається, ми можемо з технічних міркувань це зараз зробити. Добрий день. Ми зараз в прямому ефірі. Хотіли вас поцікавитись, як ви ставитесь до того, що сьогодні ввечері політики прийдуть на сцену і будуть радитись з людьми стосовно нового складу уряду? Ну, я ставлю до того, що треба робити нам міняти. І кажу, і треба з Майданом розмовляти. І, по-перше, дуже є молодих, дуже є теж молодь у нас, дуже така, яка вчилася за кордоном, і так само будуть, я думаю, не гірші від них. А це, що вони всі були там, їх треба міняти. Вже вистачить. Тобто, стосовно того, що багато людей кажуть, що ситуація нібито зараз змінилася, політики вже закликають звільняти Майдан, але... Ні, як вона могла змінитися, ця ситуація? Тільки вже вона тільки почалася, ситуація. І зміниться, я думаю, вона тоді, коли буде правильна влада, і люди будуть із совістю трошки в нас править в Україні, а не просто набивати свої кармани і людей топтати під ноги. Ну, а як ви вважаєте, які дії мають бути від нової влади, щоб запевнити Майдан, що вже можна розходитись? Перша дія – це совість людська. Це перша дія. А потім уже по своїм направленням, які будуть люди працювати, щоб вони правильно працювали, все, я думаю, наладиться в Україні. Тільки коли? А їх всіх треба, я думаю, усіх треба обирати. То що? Це неправильно, що вони там зараз виставляють свої, опять же, кулуари і все остальне. Дуже дякую. Ми в прямому ефірі зараз.
І мені здається, що варто задати питання стосовно нинішньої ситуації з Берктом. Добрий день. Зрозуміло. Будь ласка, зараз запитаємо. Добрий день. Ми зараз знаходимося в прямому ефірі. Ви знаєте, що недавно Аваков повідомив, що розформували Беркут. Як ви до цього ставитесь? Ой, вибачте. Я перепрошую, людина, мені здається, не готова говорити. Можемо запитати ще кого-небудь, хто тут знаходиться. Добрий день. Добрий день. Ми зараз в прямому ефірі. Ви знаєте, що Аваков недавно повідомив, що Беркут розформували? Ну, я такого повідомлення ще поки що не отримав, тому що я тут на Майдані, я не телевізор не дивлюся. Але якщо розформували, це дуже добре. А як ви гадаєте, що надалі має відбуватися з людьми, які працювали в Беркуті? Ну, я думаю, ті, що покаяться, вони повинні, їм і не зробили ніякого злочину, їм не повинні нічого бути. А хто зробив злочин, стріляв або бив людей, той понесе перед законом справедливу кару. Дякую. Прошу. Бачите, така ситуація, що, мені здається, в країні зараз набагато, стільки багато відбувається подій, що люди просто не встигають за ними слідкувати. Ви бачили, ми тільки на чоловікові повідомили, він навіть не знав, що розформували Беркут. Також я вгадаю, що ми можемо ще поцікавитися у кого-небудь стосовно всіх цих змін, що відбуваються зараз в Україні. Ми телеканал «Інтер». Телеканал «Інтер». Добрий день. Можна вас, будь ласка, запитати? Ми зараз в прямому ефірі. Стосовно того, що розформували Беркут. Ви чули? Чув, що розформували Беркут, так. Що ви гадаєте з цього приводу? Рахую, що такий підрозділ повинен служити народу України, а не виконувати злочинні накази, які були зроблені під час розгону демонстрації. Тобто варто чи не варто було його розформовувати? Потрібно, щоб міліція служила народу. Я так гадаю і думаю, вони всі повинні, в тому числі Беркут, тільки для народу служити. А стосовно сьогоднішніх подій, які будуть увечері, сьогодні політики прийдуть на Майдан і зі сцени будуть радитися з людьми стосовно нового складу уряду. Що ви з цього приводу вважаєте? Наші політики повинні зробити висновки, і уряд повинен бути також служити тільки народу. Тільки все робити для того, щоб ми краще жили, щоб ми дійсно, бо ми заслужили цього. І вони повинні вибрати народну владу, дійсно народну, про що сказав і показав Майдан. Дуже дякую. Дякую вам так. Ми також хотів би зазначити, що сьогодні, впродовж ранку, оскільки ми знаходимося на Майдані Незалежності, в принципі, зі сцени лунають мирні заклики, організатори звертаються до людей, щоб люди себе емоційно стримували, тому що зараз всі знаходяться в такому напруженому стані, щоб люди між собою не виясняли, хто розумніший, хто більше патріот і так далі. Ось, власне, така ситуація зараз на Майдані Незалежності. Анна. Дмитре, дякую тобі за це живе спілкування. Дмитро Казанцев розповів нам про вимоги Майдану, і ми почули думку людей. Нова інформація про кількість постраждалих під час лютневих сутичок у Києві. За останніми даними, це 780 людей. Такі цифри сьогодні оприлюднили у МОЗі. По допомогу медиків за останню добу звернулися іще 56 людей. 30 із них шпиталізували. У лікарнях залишається більше 500 постраждалих. Напередодні спікер Олександр Турчинов заявив, що загиблих уже 88. За офіційними даними МОЗу – 82 людини. Біля кримського парламенту у ці хвилини гаряче. Там від учора мітингують проросійські протестувальники. Вони вимагають не підкорятися українській владі і звернутися до Росії за допомогою в захисті прав російськомовного населення півострова. Поруч зростає кількість їхніх противників у кримських татар. Що зараз там відбувається, телефоном передає наш кореспондент Максим Кошелєв. Те, що відбувається зараз у Сімферополі, ви можете побачити у прямій трансляції телеканалу АТР. Наразі ситуація була напружена ще вчора з вечора, тому що під стінами Верховної Ради Криму проросійські налаштовані активісти, їх було тільки кілька сотень, вимагали, аби парламент Криму сьогодні зібрався на позачергову сесію, оголосив про непокору київській владі і звернувся по допомогу до Росії. Вони збирали людей сьогодні на ще один мітинг, аби вимагати цього від кримського парламенту. Але зранку вони опинились у явній меншості, їх було чоловік десь 200
натомість захищати суверенітет України, цілісність країни. Вийшли понад 5 тисяч кримських татар. Зараз обидві сторони розділяють міліцейські кордони. Поки що все мирно. Кримські татари скандують: «Крим – це Україна, Крим – не Росія». І кажуть, що вони прийшли, аби відстояти цілісність української держави. Максим Кошелєв, новини телеканалу «Інтер», Крим. Три українських президенти – Кравчук, Кучма та Ющенко – звинуватили Росію у втручанні у внутрішні справи України. Їхню заяву оприлюднила на своїй сторінці у Фейсбук колишній прес-секретар президента Ющенка Ірина Ванникова. Президенти закликали Росію дотримуватися міжнародних угод щодо гарантування суверенітету України. Одним з найбільш тривожних прогнозів розвитку подій, який почав справджуватися останніми днями, є роздмухування сепаратистських настроїв на півдні та сході України. Росія, яка весь час називала втручанням у внутрішні справи України спроби наших міжнародних партнерів урегулювати ситуацію політичним шляхом, зараз сама вдалася до прямого втручання у політичне життя Криму. Ідеї представників Російської Держдуми провести референдум про приєднання Криму до Росії або відповідного звернення з боку Верховної Ради АРК мають бути засуджені як заклики до повалення конституційного ладу та порушення територіальної цілісності України. Спекуляції щодо порушення прав російськомовного населення Криму, розпалювання ворожнечі між регіонами України на підставі їхньої культурної та історичної різноманітності, приниження української мови та відкрита неповага до державних символів України мають отримати належну оцінку. Напередодні поблизу Ялти місцеві мешканці помітили пересування російських військових. Два вантажних «Урали» побачили ще на трасі. Вони рухалися із боку Севастополя. Потім заїхали на територію військового санаторію Ялта Чорноморського флоту. Всередині машин – морські піхотинці у касках та бронежилетах. Очевидці кажуть, що була і зброя. Не виключено, що це просто посилена охорона санаторію, але люди знервовані пересуванням іноземних військових. Жодних офіційних коментарів поки що немає. Міністерство закордонних справ України називає неправдивою заяву МЗС Росії щодо загрози громадянським правам представників нацменшин та релігійних конфесій. Зокрема, на сайті українського МЗС йдеться: Верховна Рада в умовах самоусунення колишнього керівництва держави взяла на себе відповідальність за нормалізацію ситуації. Легітимність рішень, ухвалених Верховною Радою України, вже отримала визнання з боку багатьох міжнародних партнерів. На сьогодні у Києві та інших містах України відновлено громадський спокій та правопорядок. Твердження, що містяться у заяві МЗС Російської Федерації щодо загроз правам громадян, зокрема представників нацменшин та релігійних конфесій, є неправдивими і не спираються на доведені факти. Цілком упередженими і невідповідними дійсності є звинувачення щодо терористичних методів придушення незгодних та поширення неонацистської ідеології. На нинішньому етапі Україна особливо зацікавлена в підтримці міжнародним співтовариством зусиль, спрямованих на забезпечення економічної стабілізації та попередження можливих загроз територіальної цілісності та суверенітету держави. У цьому контексті в Україні надають важливого значення заяві міністра закордонних справ Російської Федерації як однієї зі сторін Будапештського меморандуму про неприпустимість зовнішнього втручання у внутрішні справи України та важливість створення умов для розвитку України як частини загальноєвропейської родини. З нашого боку підтверджуємо відданість українсько-російським відносинам на новій, справді рівноправній і добросусідській основі. Біля Харківської міськради підняли російський триколор. Люди із георгіївськими стрічками та знаменами Компартії зняли із флагштука прапор Євросоюзу та порвали, а на його місце підняли триколор. Поруч залишили український стяг. Згодом мер Харкова Геннадій Кернес дав вказівку зняти вивішений демонстрантами російський прапор. Міліція хотіла зняти триколор, проте правоохоронців проти демонстрантів виявилося замало. Сьогодні Львів говоритиме російською, а Донецьк – українською. До цього містян закликали активісти через інтернет. Гасло жваво обговорювали. У Львові пропонують, щоб російська мова звучала на роботі, в громадському транспорті та вдома. У Донецьку, відповідно, українська. Мета акції – показати єдність України і не допустити використання мовного питання для розколу держави. Днями Верховна Рада скасувала скандальний мовний закон. Він передбачав підтримку для мов національних меншин, насамперед для російської. Як сьогодні спілкувалися Львів та Донецьк, дивіться сюжет наших журналістів у подробицях о 20-й.
У Черкасах новопризначений начальник обласної міліції Леонід Бойко написав заяву на звільнення. На посаді він протримався не більше доби. Місто висловило головному міліціонеру недовіру. Сьогодні зранку його перед входом зустріли активісти автомайдану із вимогою добровільно піти у відставку. Після коротких переговорів Бойко погодився, але до розпорядження міністра внутрішніх справ буде виконувати свої обов'язки. Громада області планує відправити Арсену Авакову листа із проханням надалі узгоджувати кадрові призначення із жителями області. Особисто до вас ніяких претензій немає. Особисто. У мене є претензія до самої системи призначення, що так не має бути, як було раніше. Тобто ми проти того, щоб люди з чемоданами грошей їздили там до міністрів, возили за посади гроші. Тимчасово виконуючи обов'язки міністра внутрішніх справ України Авазу, прошу вас звільнити мене з звільненої посади, як народ Черкаської області та громади висловив мені недовіру. Начальник МВС Черкаської області, полковник міліції Бойко. Запорізький майдан вирішив не ініціювати відставку міського голови Олександра Сіна. Поки що. Вчора активісти майдану та керівництво міста вирішили не виносити питання відставки мера на позачергову сесію. Тож влада і опозиція домовилися поки що працювати спільно і найближчим часом створити більшість у міськраді не за партійним принципом, а згуртуватися навколо питання виходу з політичної та економічної кризи. Окрім цього, активісти майдану пообіцяли не чіпати пам'ятник Леніну без рішення містян. Это большинство вместе со мной и с партиями, которые участвовали в Майдане, то есть партии, которые не входят на сегодняшний день в состав депутатских фракций, затем сформируют исполком народного доверия и исполнительные органы. Дійсно, ситуация нестабильна. Від того, що, ну, грубо кажучи, піде мер у відставку, ситуація стане ще менш стабільною. Детективна історія на Закарпатті. В офісі Тячівського осередку партії регіонів самооборонівці знайшли печатки виборчих комісій. Як вони опинилися там, поки що ніхто пояснити не може. Розібратися спробували наші кореспонденти. Ще минулого тижня тут був офіс Тячівського осередку партії регіонів. Тепер районний штаб самооборони. Печатки знайшли ось у цій шафі, у пакеті з партійною символікою. Вони екоювали вже практично 3 дні звідси. Це все забирали по частинах, але вони не знайшли їх просто в шуфляді, так видно, за них забули, за ці печаті. Ці печатки використовували на 111 виборчих дільницях під час виборів президента у 2010 році. Навіщо зберігали тут, у партійному офісі, самооборонівці можуть тільки здогадуватися. Я думаю, що вони хотіли цим робити фальсифікацію на виборах. Після отримання актів штампувати, після здачі протоколів, але їх переробляти. Самі колишні регіонали місцевої райорганізації в п'ятницю оголосили про саморозпуск. Вони не можуть пояснити, як печатки виборчкомів опинилися в офісі. Чесно речі, не можу сказати. Я партійну організацію очолюю з травня 2013 року. Там офіс відкритий, ну, наскільки пам'ятаю, десь у 10-11 році. Ми зайшли, порахували стільці, столи. Подивилися, що там є, ніяких печаток не били. За паперами, після виборів голова виборчкому віддав печатки на зберігання у райадміністрацію. Це підтверджує і знайдений із ними документ. Керівник апарату мав би передати печатки в архів, однак там, запевняють, нічого не отримували, лише документи. Бюлетені, списки виборців, акти приймання, передавання із ЦВК бюлетенів, із і в передачі вже окружної виборчої комісії, дільничної виборчої комісії бюлетень. Отакі документи ці зберігаються. Прояснити ситуацію зміг би голова апарату райадміністрації Дмитро Онуфрій, який до минулої п'ятниці очолював відділ молодих регіонів у Тячівському районі. Проте на місці його немає, сказали, від учора у відпустці. По телефону спочатку погодився зустрітися з нами, потім перестав відповідати на дзвінки. У прокуратурі говорять, що дізналися про початки з повідомлень в інтернеті і одразу ж почали до судове слідство. Антон Чепуренко, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. У Кіровограді з'явилася площа Героїв Майдану та вулиця Віктора Чміленка, земляка, загиблого під час сутичок у Києві. Нову назву отримала центральна площа, досі вона носила ім'я Сергія Кірова. Також перейменували одну з центральних вулиць – Дзержинського. Тепер вона називається вулиця Віктора Чміленка. Це бобринецький фермер, який загинув у Києві 20 лютого. Старі та нові назви до кінця року існуватимуть паралельно.
Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук закликав європейську громадськість до солідарності з українським народом. Заява пролунала під час прес-конференції у Ватикані. Шевчук подякував європейським країнам, які допомагають лікувати українців, постраждалих на Майдані. І зазначив, міжнародна солідарність та увага має дуже важливе значення для України, адже в країні досі існує загроза провокації громадянської війни від одного із сусідів. Я хотів би попросити європейців прокинутися, бо те, що відбувається в Україні, рано чи пізно стосуватиметься кожного з вас. Україна – частина Європи. І якщо ви, які раніше робитимете вигляд, що нічого не відбувається, то не тільки у Євросоюзі справи погіршаться, а також відчуватиметься величезна нестача віри в європейські цінності. Напередодні у Ватикані глава Української греко-католицької церкви зустрівся із папою Римським. Франциск побажав Шевчуку мужності у ситуації, що склалася в Україні. За загиблих героїв та Україну молилися у соборі Святого Петра. Молебень пройшов біля так званого українського вівтаря із мозаїчними зображеннями герба України, святих княгині Ольги та князя Володимира. Міністри оборони країн НАТО говоритимуть про Україну. Сьогодні вони зберуться у Брюсселі. Нарада розпочнеться вже о 1:00 за київським часом. Політична криза стане основною темою дводенної зустрічі міністрів. Дискутуватимуть, як підтримати демократичні зміни в Україні. Спочатку темою конференції мала стати місія НАТО в Афганістані, але порядок денний змінили через останні події в Україні. Мати-одиначка Інна Керницька із Вінниці все життя відмовляла собі і сину геть в усьому. Відкладала гроші на однокімнатну квартиру. Ріелтор запропонували їй помешкання на дуже вигідних умовах. Але Інна з сином так і не змогла вселитися в нове житло. Як і десятки інших мешканців Вінниці, вона стала жертвою добре продуманої квартирної афери. Викриття шахраїв сьогодні ввечері у студії стосується кожного на телеканалі «Інтер». Тема ефіру – паперовий будиночок. Якщо вам є про що розповісти, ми чекаємо на ваші історії на адресу гарячої кнопки подробності.ua, і ви станете гостем студії ток-шоу «Стосується кожного». В Україні сьогодні буде прохолодно і дощитиме. Мокрий сніг із дощем очікують у південних та західних регіонах. Нарешті територія буде переважно сухо і прохолодно. Підморозить на півночі і сході. Вночі стовпчики термометрів там опустяться до мінус 10. Вдень температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 6 практично по всій Україні. В американському Лос-Анджелесі у розпалі підготовка до церемонії вручення Оскарів. Це найпрестижніша нагорода у світі кіно. Центр міста ось-ось застелять червоним килимом, зірки готують до церемонії найкращі сукні, а кіноакадеміки – традиційні смокінги. Кому пророкують золоті статуетки, розкаже Дмитро Анопченко. Сьогодні останній день, коли тут, на Голлівудському бульварі, можна бути вдягненим, так як я, у сорочці і джинсах. Вже відзавтра пройти сюди можна буде тільки за ось такою спеціальною перепусткою, а ще у традиційному чорному смокінгу. Адже кілька кварталів у самому центрі Лос-Анджелеса більше не будуть територією міста. Вони стануть оскарівською територією. З усієї Америки сюди везуть тонни декорацій та обладнання. Оскарівська команда сьогодні налічує понад 300 людей – від сценаристів до персоналу, який розставляє просто небо, телекамери, світло та звук. Навіть вони поки що не знають, хто ж цьогоріч отримує статуетки. Кінокритики ж пророкують, що найбільше нагород збере афера по-американськи. Фільм про торгівців антикваріатом у фаворі і фантастична драма «Гравітація». А Леонардо Ді Капріо цього року вже точно має отримати свого першого Оскара. І доки Леонардо про нього тільки мріє, газета «Гардіан» опитала багатьох переможців попередніх років, де ж вони зберігають свої статуетки. З'ясувалося, жінки у шафах, на горищі та навіть у ванні серед шампунів та косметики. Чоловіки ж куди більш поважні. Я поклала у холодильник. У робочому столі вдома. Я десь у шафі, біля телевізора. А я віддала свого Оскара до музею. Тепер маю заплатити за квиток, аби його побачити. Квитки ж на цьогорічну церемонію вже ні за які гроші не купити. Розлетілося миттєво. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, новини, телеканал «Інтер». І наразі у нас все. О 18-й новини розкаже Роман Кадімін. Дякую вам за компанію, бажаю вдалого дня, гарного настрою. Побачимось завтра.